успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні в програмі «Крашанки подорожчують», продавці встановлюють нові ціни, але ненадовго. Експансію у Європу. Молочники почали продавати продукцію «Євросоюз». Газ задарма. Інженери з Запоріжжя презентували газогенератор. Новопризначений міністр аграрної політики та продовольства Тарас Кутовий вважає ключовими проблемами галузі оподаткування та підтримку виробників. А Мінагрополітики має суттєво підвищити взаємодію з малим і середнім бізнесом. Крім того, міністр виступає за пришвидшення обороту земель сільськогосподарського призначення. Про це він заявив під час свого представлення колективу відомства. При цьому пообіцяв, що неефективних працівників Мінагрополітики звільнятиме. Огірки подешевшують найбільше на ринках Заходу і Півдня країни. По 20-22 гривні за кілограм овочі можна придбати на Херсонщині та Львівщині. На оптових ринках – Нежданий та Шувар. Найдорожчі огірки поки в Києві. Ринок столичний пропонує товар по 23 гривні за кілограм. На експорт до ЄС поїхала перша партія українських молокопродуктів. Молоко, вершкове масло і сири замовили у Болгарію, а саме у місто Варну. Товар продаватиметься в магазинах, орієнтованих на вихідців з СНД. Нагадаємо, Європейська комісія надала 10 українським виробникам молочної продукції доступ на ринок ЄС 10 січня цього року. Хочете дешевих крашанок на Великдень? Купуйте їх зараз. Яйця до свят подорожчають. Нині десяток столових курячих яєць коштує в середньому 11,5 гривень. Десяток відбірних продають на 2 гривні дорожче. Учитывая сейчас дополнительное предложение, которое образовалось из-за запрета экспорта в Израиль, который еще до сих пор как бы действует, то не стоит ожидать резкого повышения цен. Цена может остаться той же, или же, если и подорожание произойдет, то оно будет в пределах максимум 5%. Від початку року ціна на яйця знизилась більш як удвічі. І це не межа. За прогнозами експертів, яйця дешевшатимуть і надалі. Протягом 2 місяців продукт опуститься в ціні ще на 10-15%. Найбільший виробник яєць розпочав гру на пониження, аби посунути конкурентів. Демпінгує оптові ціни на яйце, кажуть в Асоціації торгівельних мереж. Крупніший производитель яєць став дешевле відпускати яйцо, для того, щоб фактично більш мелкі производители зарізали курицю і, відповідно, ушли з ринку. Зараз вже на яйце зарабатывают оптовики и зарабатывают ритейл, но не зарабатывают уже мелкий производитель. На початку року десяток яєць у супермаркетах продавали по 24 гривні. В той час виробники відпускали продукт по 7-9 гривень. Націнка в мережі становила 300%, повідомляють в Асоціації торгівельних мереж. Газ задарма. Інженери з Запоріжжя презентували газогенератор. Він працює на сільськогосподарських відходах. За годину з непотребу генератор виробляє близько 2,5 кубометрів біопалива. Такої потужності вистачить, аби забезпечити роботу невеликого підприємства. Розробники оцінили свій винахід у 65 тисяч гривень. Наразі найбільший газогенератор вже встановили на молочному комбінаті у Яготині Київської області. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.